Миколаївські правоохоронці гарячим слідом викрили на хабарі чиновницю. Вона вимагала та отримала від місцевого підприємця 8 тисяч гривень. Жінка працювала директором територіального центру соціального обслуговування Доманівської райдержадміністрації. На тепер правоохоронці вилучили кошти, вирішується питання про оголошення про підозру у скоєнні злочину, після чого буде обраний запобіжний захід. Чиновниці загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Хабар вона вимагала від місцевих комерсантів за, ну скажімо так чесно, відкат у сумі, про яку я вже говорив. У сумі 8 тисяч гривень за виконання певних робіт. Очевидно, йдеться про те, що при виконанні ремонтних робіт адміністративної будівлі Центру соціальної допомоги